Це програма «Магістра Віте». Я Олександр Поліщук, координатор нашого радіо. Поруч зі мною пан Андрій Рукас, кандидат історичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка і автор понад 120 наукових статей. Вітаю, пане Андрію. Доброго дня, вітаю і дякую за запрошення. Ми дуже раді вас бачити, тим більше, що ви вперше в нашій студії. І я думаю, що нашим слухачам також буде цікаво, тому що наші виклади, вони стосуються історії. І, власне, ми так поступово підійшли до Першої світової війни. Власне, події всесвітнього значення по охопленню, по жертвах, по наслідках, по характеру військових дій. І от, власне, коли ми розглядали в минулих програмах початок ХХ століття, ми розказували нашим слухачам, що як люди відзначали ХХ століття, що, власне, була навіть така назва попередня, там, Біліпок, прекрасна епоха, очікували щось такого надзвичайного. І от, власне, за 14 років сталася така трагедія всесвітнього значення. І, ну, можливо, ніхто не розраховував, що так воно буде, але от вона сталася. От, грубо кажучи, я пропоную нам зосередитися на тому, що ж сталося, що розпочалася ця Перша світова війна, чому ніхто, так би мовити, не бажав цього, але це сталося і викликало такі мільйонні жертви і страшні наслідки. Ну, дивіться, тут можемо говорити про причини і передумови. Якщо ми будемо говорити про причину, то без або навіть причини, передумови і привід. Приводом для війни стала відома подія вбивство наслідника австрійсько-угорського престолів, ерцгерцога Франца Фердінанда. Це відоме вбивство 28 червня 1914 року в Сараєво. Здійснив це вбивство Гавріло Принцип, член підпільної сербської організації «Млада Босна». І це стало приводом для початку австро-сербської війни, яка дуже швидко, буквально впродовж декількох днів, переросла Велику світову війну, в яку були втягнуті поступово практично всі європейські країни, а наприкінці навіть і країни Латинської Америки і Північної Америки також. Якщо ми будемо говорити про причини, а ще передумови війни, то я би хотів сказати, і знову ж таки, на якому рівні ми будемо це розглядати. Якщо ми будемо говорити про простих селян Галичини, чи Поділля, чи Волині, чи Надніпрянщини, зрозуміло, вони війни не хотіли, війни не очікували. Їм краще було б працювати на своїй ріллі, збирати врожай і жити заможним життям. Якщо ми будемо говорити про очільників європейських держав, то вони війни хотіли. Всі європейські держави хотіли розпочати нову війну. Менше цю війну хотіла розпочати Російська імперія в 2014 році. До речі, Путін про це неодноразово говорив, заявляючи про те, що Російська імперія була миролюбною державою, яку війну втягнули. Це неправда, це точніше частина правди. Російська імперія так само хотіла почати війну, тільки єдине, вона цю війну хотіла почати не в 2014 році, а десь в році 2020, коли вона буде краще підготовлена, коли буде завершена програма переозброєння і модернізації армії. Держави хотіли таким чином розв'язати всі ті суперечки, які накопичилися в Європі за останні років 50. Бо світ поступово скочувався в цю світову війну, і відбувалися локальні конфлікти в Південній Америці, в Південній Африці, в Північній Африці, на Далекому Сході російсько-японська війна, в Північній Африці італо-турецька війна, дві війни на Балканах були напередодні Першої світової. Але якщо брати великі європейські держави, Британію, Францію, Німеччину, Австро-Угорщину, Росію, скажімо так, після наполеонівських війн між ними не було великих конфліктів, хіба що франко-пруська війна і кримська війна. Але це вже забулося, але ці війни накопичили велику кількість суперечностей, які політичними методами неможливо було розв'язати. По-друге,
науково-технічний прогрес зробив великий крок вперед, з'явилися нові види озброєнь, і вважалося, що ця війна, з огляду на такі технічні досягнення, вона не буде тривалою, вона буде дуже швидкоплинною, і це буде війна, яка завершить всі війни. Це буде війна всіх воїн, яка покладе край всім війнам, і після цього настане справедливий лад. І взагалі на війну дивилися лідери, політичні лідери держав Європи і інтелектуали європейські, як на свого роду такий акт очищення, і порівнювали з великою такою весняною хмарою, яка принесе свіжий дощ, таку грозу, яка змиє старі порядки, старі абсолютистські монархії в Європі, яка нарешті зруйнує ті післявіденські кордони, яка розв'яже багато велику кількість національних питань, яка нарешті встановить справедливий лад, ну, як мінімум на європейському континенті, а як максимум всьому світі. Тому, звичайно, прості люди війни не бажали, не бажали, бо їм доведеться воювати, а політики таким чином бажали розв'язання тих суперечностей, які накопичилися. От там франко-німецьке протистояння, бажання французів помститися за втрату Ельзаса і Лотарингії. Це один з ключових конфліктів напередодні Першої світової війни. Російсько-німецьке протистояння, російсько-австрійське протистояння, дуже потужне британсько-німецьке протистояння, боротьба за колонії. Боротьба за колонії і боротьба за ринки збуту товарів, тому що Німеччина, вона трошки пізніше вийшла на такі передові позиції, вона не встигла на переділ цих колоніальних володінь в Африці, в Азії, на тих океанських цих просторах. Вона хотіла більших колоній, а німецька промисловість розвивалася надзвичайно потужними темпами, захоплювала нові ринки збуту, становила загрозу для економічного панування Британії передусім. І насправді лежали дуже такі серйозні глибинні суперечності між державами, імперіалістичними за своїм характером, і іншого виходу, як розв'язати війну для того, щоб вирішити ці питання, ну, не існувало. Але всі вважали, що ця війна, ну, триватиме максимум там півроку. Да? І оперативне планування, запаси робилися десь приблизно з розрахунку на 6 місяців. Це перший момент. А по-друге, військові завжди мислять трошки такими стереотипними категоріями. Вони свій досвід базують на досвіді попередніх воєн. Попередні війни були не дуже тривалими, були дуже маневреними, де результат війни вирішувала одна-дві генеральні битви, хто там перемагав, заставляв супротивника, який зазнав поразки, підписувати мир на певних умовах. А тут війна, ну, від спочатку набрала абсолютно іншого характеру, на який ніхто не сподівався, і цей характер призвів до таких просто колосальних жертв. Причому цікаво, я дуже дякую за ваше пояснення. Причому цікаво, що кожна із сторін, яка в принципі вступила в війну, вважала, що вона буде переможцем. Абсолютно. І що дійсно швидко все це повирішить. Можливо, пане Андрію, давайте ми трошечки будемо нудними, як історики іноді так вважають, і називаємо ці військово-політичні блоки, які створилися, для того, щоб і нагадати нашим слухачам, і більш чітко означити. Ну, ще одна така ремарка. Всі вважали, що війна буде короткою, і всі вважали, що для них це війна справедлива. От ще такий цікавий феномен, що для нашої країни це обов'язково війна справедлива, ми ведемо справедливу війну, і відповідно ми мусимо перемогти, бо як інакше. Якщо говорити про коаліції, які воювали, то з одного боку це так звана австро-німецька коаліція, Австро-Угорщина і Німецька імперія. Пізніше, вже в жовтні 14-го року, до них приєдналася Османська імперія, і восени, в жовтні 1915 року, до них приєдналася Болгарія, і таким чином утворилася так звана четвертна коаліція. Ну, іноді можна зустріти, що воювала четвертна коаліція, але все ж таки від початку вона була спочатку австро-німецькою коаліцією, можна назвати коаліцію центральних держав, а четвертою вона стала після
вступу до війни Болгарії, бо у Болгарії там були свої суперечки, які вона успадкувала після двох балканських війн, і політичним шляхом розв'язати вона їх не могла, і саме німецько-австрійсько-турецький табір пропонував болгарам найкраще розв'язання. З іншого боку, блок Антанти, Антанта, блок сердечної згоди, який формувався такими двосторонніми договорами, які утворювали свого роду дипломатичний трикутник, тобто франко-російський договір, франко-британський договір і останній договір був британсько-російський договір. Тобто таким чином цей трикутник договорів, вони заклали фундамент блоку, який називається Антанта або Антанте Кордіаль, тобто сердечний, блок сердечної згоди. А далі до Антанти були ще союзні держави, власне війна почалася із нападу Австро-Угорщини на Сербію, отже Сербія воювала на боці Антанти, за Сербію вступилася тут же Чорногорія, отже ми маємо Чорногорію, Німеччина порушила нейтралітет Бельгії, отже ми маємо Бельгію на боці Антанти. Пізніше приєдналася в 15-му році Італія, яка тривалий час була членом так званого Троїстого блоку і була союзником Німеччини і Австро-Угорщини, але серйозні територіальні політичні конфлікти з Австро-Угорщиною штовхнули Італію в обійми Антанти. Приєдналася Португалія, приєдналася Греція. В 17-му році вступили Сполучені Штати Америки, і це був, напевно, вирішальний фактор у перемозі Антанти в Першій світовій війні, коли потужні Сполучені Штати з їхньою величезною такою економікою вступили у війну на боці Антанти. Також треба згадати про Японію, яка теж від початку воювала на боці Антанти, бо мала свої проблеми, свої невирішені відносини з Німеччиною в далекосхідному регіоні. Ну, це основні держави Антанти та її союзники. Ну, і, власне, дуже швидко світ охопила ця світова війна. Переважна більшість країн так чи інакше приймали участь в цьому. Але ми бачимо, власне, протистояння цих двох основних блоків, але цікавим є, ну, такі особистісні, так, і політично-монархічні речі, коли основні країни, які протистояли, власне, вони були родичами. Як от так, бачите, оце те, що я колись, коли там, знаєте, викладав дітям в школі, я так їм пояснював, да, об'єктивне, суб'єктивне, і, власне, те підґрунтя об'єктивне, яке, незважаючи на інші причини, є підставовим. І от, власне, вони ж були родичами. От про це розкажіть. Так, да, вони були родичами. Ну, в принципі, всі монархи один одного називають братом, навіть не будучи кровними родичами. А російський імператор, британський король, німецький імператор, вони були ще, окрім всього, кровними родичами, особливо імператор Вільгельм, імператор Микола II, один одного називали Нік-Вільні, да. Але відоме це їхнє листування буквально в переддень початку Першої світової війни, коли Нікі пише Віллі, що вибач, але обставини вищі за мене. Тобто я не можу чинити інакше, я мушу розпочати мобілізацію, а я відповідно мушу оголосити тобі війну. Вони не були цілком самостійними фігурами. Да, з одного боку, Микола II був абсолютним самодержним монархом, але з іншого боку, він не був самостійною фігурою, і він мусив певною мірою рухатися в фарватері тої зовнішньої політики, в яку себе загнала Росія. Вона впродовж кількох століття розказувала і рекламувала себе як захисниця інтересів південних слов'ян. І створила такий імідж захисниці далеких сербських, чорногорських братів на Балканах. І якраз війна почалася через таку подію на Балканах, в якій Росія не могла зайняти іншу позицію. Якби Росія, ну от, Нікі вирішив не воювати з Віллі, а це би, можливо, коштувало Нікі престолу. Населення б не сприйняло. Якщо впродовж століть людям розказували, що ми стоїмо на захисті православного люду, і там десь далеко живуть наші брати, яких ми неодмінно мусимо захищати. Це така провідна ідея російської ідеології – допомогти і захистити оцим балканським братам. З цими гаслами вони воювали, вважайте, половину 18 століття і все 19 століття. На цьому будувалася оця от російська імперська ідея. І тут такий вирішальний момент відвернути і не почати війну. З точки зору от російської ідеології, це розглядалося як
частина великого світоглядного протистояння агресивного тевтонського, германського світу і світу слов'янського. І це має бути остання вирішальна боротьба, коли оцей тевтонський натиск на схід мусить зазнати поразки, а відповідно слов'янство мусить здобути перемогу, православ'я мусить теж здобути перемогу. Тобто в цих умовах Микола ІІ не мав іншого вибору, як розпочати цю війну. Хоча, можливо, він і не хотів цієї війни, бо за своєю людською вдачею він був людиною досить миролюбною. Більше того, він був ініціатором скликання оцих гаагських конгресів, які піднімали питання про роззброєння, про ведення миролюбивої зовнішньої політики, про гуманний спосіб ведення війни. Тобто Микола ІІ фактично от стояв біля витоків формування сучасного міжнародного права, от що стосується правил порядку ведення війни. Тобто він людиною, відомо, що він людиною був достатньо м'якою за характером, але обставини були вищі за нього. Інакше він би втратив престол, можливо, ще в 14-му році. І відомо, що довкола Миколи ІІ там були різні партії, які хотіли усунення його від престолу, і, можливо, це би коштувало йому втрати трону ще в 14-му році. Тому іншого вибору в нього не було. Так само, як і у Вільгельма не було іншого вибору. Німеччина перла на всіх порах в Першу світову війну, вона хотіла цю війну розв'язати, бо для Німеччини 14-й рік був достатньо таким ідеальним роком. Вона вже переважала Францію, а в економічному і військовому плані, а Росія ще не завершила переозброєння і модернізацію армії. Якщо війна почалася пізніше, то баланс сил міг би бути не на користь Німеччини. Тому війну от краще починати десь в році 14-му. До речі, так само 14-й рік був дуже вигідний для Франції починати війну, бо Німеччина сильно починала випереджати Францію. І подальше зволікання поставило би Францію в дуже незручне становище. Тому для французів і для німців 14-й рік був оптимальний для початку такого великого протистояння, яке в тому числі мусило розв'язати їхній оцей конфлікт довкола Ельзасу і Лотарингії. І от, власне, ця, без перебільшення, світова трагедія розпочалася. Ну, а так як ми говоримо, власне, про Україну, то яким же ж чином ця війна зачепилася, дуже прямим чином зачепила Україну, тому що, нагадую нашим слухачам, українці були розділені і проживали у двох державах – в Австро-Угорській і Російських імперіях. І от, власне, 14-й рік почалася ця війна, українці в різних державах, і от, власне, війна і Україна. Для українців це була передусім братовбивча війна, тому що українці Російської імперії воювали проти українців Австро-Угорщини і були змушені стріляти один в одного. І воювали великою мірою вони за чужі інтереси, за інтереси Відня, Будапешта або Петербурга. І це не була війна на захист України, української держави, якої тоді не існувало. Але як будь-яка війна, тим більше війна велика, світова, континентальна, можливо, це звучатиме дещо цинічно, але війна приносить величезну кількість жертв, крові, смертей, але в політичному, такому геополітичному плані вона створює можливості для появи нових держав. І Перша світова війна створила передумови для появи нових держав в центрі і на сході Європи. Відновлення незалежної Польщі, появи такого утворення, як Чехословаччина, самостійності Угорщини, появи Румунії об'єднаної. Ну так, власне, розвалилася Австро-Угорщина. Фінляндської великої держави, поява трьох балтійських незалежних держав, Фінляндії. І, в принципі, Україна теж мала шанс разом з республіками Південного Кавказу теж не просто проголосити свою незалежність, а мала шанс і відстояти свою незалежність. Ми намагалися цим шансом скористатися, але, правда, не змогли відстояти в боротьбі після Першої світової війни нашу незалежність. Тому для українців Перша світова війна була війною чужою, війною братовбивчою, але ті наслідки Першої світової війни перед українцями відкривали вікно нових можливостей, вікно державного існування. На жаль, воно було дуже коротким для
для нас і обернулося потім приходом радянської окупації. Власне, підкреслюючи ваші слова про те, що дійсно ця війна для українців була братовбивчою, наведу цифри, що в Російській імперії до лав армії було мобілізовано біля 4 мільйонів українців, а з австро-угорського боку 300 тисяч. І от, власне, а як же ж союзники і, власне, протидіючі сторони в цьому світовому конфлікті, в цій світовій війні розглядали Україну? Яке місце займала Україна в їхніх планах? Ми можемо говорити про місце України в планах Австро-Угорщини, яку підтримувала Німеччина. Тому що політичне життя українців в Австрії було значно розвинутішим, існували політичні партії, які діяли легально, існували і діяли, вони тривалий час, не одне десятиліття. Там було розвинуте політичне життя з активною виборчою боротьбою. Українці делегували своїх представників до парламенту Галичини і Лудомерії, вибирали своїх депутатів до австрійського парламенту, і українці Галичини були, і Буковини, Галичини і Буковини були, ну, скажімо так, в політичному плані більш досвідченими, ніж українці на Дніпрянщині, де легальних українських політичних партій не існувало, і в останній там третій, четвертій Державній Думі Російської імперії взагалі не були представлені українські діячі. Були депутати від українських губерній, але всі вони були або малорусами, або росіянами. І тому Росія не ставила українського питання, воно в принципі апріорі не існувало для Російської імперії, хіба у вигляді так званого мазепинства. Тобто український сепаратизм, провісником і проповідником, символом якого був гетьман Іван Мазепа, з яким треба відповідно боротися, кріпити оцю от єдність російського трьохіменного народу. І Першу світову війну Російська імперія розглядала як фінальну боротьбу, я кажу вже з цим, з Тевтонською навалою, і фінальну боротьбу у справі об'єднання слов'ян. Як тоді говорилося, що справа Івана Каліти буде завершена, справа збирання руських земель. Бо лишається от тільки Галичина, Русь Галицька, Русь Карпатська, нарешті будуть об'єднані з Руссю державною. Так, от в офіційній ідеології це все подавалося. Місце для України в такому контексті просто не існувало. Тому, коли почалася Перша світова війна, в Російській Державній Думі з такими вірнопідданськими виступами виступали представники різних політичних фракцій і політичних об'єднань. От, наприклад, поляки. Польські депутати виступили на підтримку династії Романових, на підтримку імперії, сподіваючись, що після перемоги поляки там отримують автономію, пом'якшення. Інші депутати виступали. А від українців ніхто не виступав, бо ті депутати, які були в Думі, вони себе українцями не вважали, і відповідно українське питання для них було чимось таким абсолютно незрозумілим. А товариство українських поступовців, які очолював Михайло Грушевський, і діячі таких поміркованих українських партій, вони вирішили за краще промовчати в зв'язку з початком Першої світової війни. З іншого боку, вони не хотіли висловлювати свою щиру позицію, а з іншого боку, не хотіли говорити якісь такі, знаєте, пропагандистські речі. І єдиним таким от українським голосом в Російській імперії була така програмна стаття Симона Петлюри, яка називалася «Війна і українці», опублікована в російськомовному журналі «Українська жизнь» в Москві в 1914 році, де Петлюра говорив про те, що в цій війні українці будуть підтримувати імперію Романових, але сподівається, що внаслідок, в ході війни, після закінчення цієї війни, оця крига не порозуміння скресне, і російська імперська влада зробить крок назустріч українцям, і будуть вирішені деякі національні питання, які українці піднімають на порядку денному. Тому от для Російської імперії українського питання не було. А відповідно його не було ані для Франції, ані для Британії, тому що це було справою їхнього союзника, внутрішніми проблемами, і вони це питання не піднімали. Так само, до речі, як і з Польщею. Тобто почалася
почалася війна, Росія зробила заяву з приводу Польщі і польського питання, Франція і Британія сказали, що ми вас підтримуємо, солідаризуємося. Це вже коли почала валитися Росія, коли була повалена монархія, тимчасовий уряд, послаблювалася влада тимчасового уряду, і Росія, як то кажуть, сходила з дистанції, тоді Франція і Британія почали забирати голос в польському питанні, а пізніше вже і в українському питанні. А от в Австрії українські політики, об'єднані в головну українську раду, вони якраз ставили питання про майбутню незалежність України. Вони чітко говорили, що це війна проти царизму, проти несправедливої царської деспотії, війна за визволення українців. Недаремно от пісня «Червона калина», там є слова, що йдуть наші добровольці у кривавий тан визволяти братів українців з московських кайдан. Тобто, от таких в поетичних рядках закладена основна програма українських політиків Галичини. Для них це була війна на визволення їхніх братів за Збручем, яких треба визволити з московських кайдан і ставити питання про майбутнє незалежне існування України. Можливо, там в Союзі з Австрією. Ну, це вже питання далекої перспективи. Плюс на території Австрії були політичні емігранти, українці з Надніпрянщини, які об'єдналися в Союз визволення України. Дмитро Данцов, Дорошенко, Скоропис Єлтуховський, Андрій Жук, Мар'ян Меленевський, деякі інші, які теж говорили про необхідність визволення України за допомогою Австро-Угорщини і Німеччини. Тобто от галицькі політики плюс українські емігранти з Надніпрянщини, які перебували в Австрії, Німеччині, вони якраз чітко піднімали питання про визволення України з-під московського ярма за допомоги Німеччини і Австро-Угорщини. От, власне, так. Та констатуємо, що на цій західній частині України з'являються рухи, організації, власне, Головна Українська Рада, Легіон Українських Січових Стрільців, Союз Визволення України. Констатували ми, що на цій російській частині України, в Російській імперії, ну, ледве можна було почути про необхідність взагалі України, автономізації і так далі, і так далі. І от, а власне, трагедія війни триває, так, 14-й рік, і далі 15-й, 16-й, 17-й, основний перебіг, можливо, такими головними мазками. Я розумію, що ми не можемо за пару хвилин це зробити. Основні маски. До речі, я якраз не сказав, зараз, напевно, це спробую зробити, що ця війна була не тільки братовбивчою для українців, вона була ще й руйнівною для українських земель. Бо якщо ми, наприклад, візьмемо там якусь європейську країну, Італію, наприклад, да, то війна зачепила лише тільки невелику частину італійської території. А так переважно Італія не зазнала руйнувань. Або ми візьмемо ту ж саму Німеччину, яка не зазнала, німецька територія не зазнала руйнувань. Коли завершилася Перша світова війна, ні один ворожий солдат не стояв на німецькій землі. Навпаки, німці окуповували ворожі території. Або так само із, ну, з Австро-Угорщиною там інша ситуація. От, наприклад, Німеччина. А от українські землі, вони були ареною бойових дій, починаючи з 14-го до 17-го року. Тобто вся Перша світова війна точилася в західних областях України. Це Волинська губернія, Галичина, Буковина, частково Закарпаття. Весь оцей 14, 15, 16, 17 роки, 4 роки, а потім після Першої світової війни почалися там наступні конфлікти, вже польсько-українська війна, війна за незалежність УНР, і ці бойові дії, вони тривали на наших землях далі до кінця 20-го року. Тому Перша світова війна, вона принесла ще величезні руйнування для західних областей, для західних українських земель. Якщо говорити про перебіг, то такими великими мазками 14-й рік це був роком російських перемог на українських землях. Почався він з так званої Галицької битви або наступу російських військ Південно-Західного фронту. Було захоплено Львів, далі війська просувалися вперед і дійшли там буквально, зупинили їх за 20-30 кілометрів від Кракова. Було оточено фортецю Перемишель, яка капітулювала аж в березні 1915 року, і російські війська таким чином
окупували величезну територію нинішньої там Чернівецької області, Тернопільської області, Івано-Франківської, Львівської області і далі суміжні території Польщі аж до Кракова. Росіяни намагалися подолати Карпатський хребет. Якби вони це зробили, вони б спустилися на угорську рівнину. І далі би під загрозою був би Будапешт, столиця Угорщини. Цілком можливо, що Австро-Угорщина б тоді б виходила з війни. Якби росіяни подолали Карпати, спустилися вниз, це була б загроза для однієї зі столиць Австро-Угорщини. Тому дуже важкі бої були на Карпатських перевалах. Осінь 14-го року, зима 15-го року. Росіянам в деяких місцях навіть вдалося спуститися вниз, але це був такий локальний успіх. Ну, так, великою мірою Карпати вони не подолали. І от в цьому контексті ми можемо говорити про ці бої на горі Маківка в Карпатах весною 1915 року, де брали участь українські січові стрільці. А далі був наступ німецько-австрійських військ, так званий Горліцький прорив, прорив російського фронту, росіянам довелося відступати. Так званий великий відступ, коли друга половина весни і все літо 15-го року російські війська відступали. Вони не могли закріпитися, їх постійно, їхню оборону взламували і зупинилися вони лише тільки тоді, коли наступальний потенціал німців-австрійців було вичерпано в вересні 15-го року. Але за цей час було втрачено практично майже всі завойовані Галицько-Буковинські землі, була втрачена Польща, була втрачена Західна Волинь, була втрачена Західна Білорусь, була втрачена Литва і Курляндія. І фронт стабілізувався, ну так, по лінії Рига, Західна Двіна, Мінськ, Пінськ, Рівне, Тернопіль, Чернівці. Ну, це дуже приблизна лінія. І фронт був достатньо стабільний, сторони будували потужні укріплення, заривалися в землю, міцно, значить, трималися за ті позиції, на яких вони зупинилися. І в 16-му році почався, в травні 16-го року, почався потужний російський наступ, відомий як Брусилівський прорив. Він відомий передусім тим, що росіяни проривали сильно укріплену, ешелоновану, добре побудовану австрійську оборону. Наступав весь Південно-Західний фронт в різних місцях, але головний удар завдавали в напрямку на Луцьк, Володимир-Волинський і на Ковель. Росіяни мали спочатку великий успіх, вони взяли Луцьк, наблизилися до Ковеля, а далі ув'язли оцю от ковельську м'ясорубку. 5 чи 6 разів вони намагалися наступати на Ковель, а важливий транспортний вузол, але кожного разу зазнавали поразки. І 16-й рік от знаменувався таким от великою цією російською перемогою, Брусилівським проривом, яка показала, що Росія може далі воювати. І це, до речі, стало приводом вступу Румунії у Першу світову війну на боці Антанти. Тоді фронт завдяки цьому подовжився, бо румуни зазнавали поразки, росіянам їм довелося воювати. Якщо раніше фронт впирався в Дністер і далі був кінець нейтральної Румунії, то тепер фронт продовжився аж до Чорного моря, простягнувся від Балтики до Чорного моря. 17-й рік росіяни вже після повалення царя, липень 17-го року за новим стилем, червень, це за старим стилем, остання спроба російської армії Південно-Західного фронту наступати, так званий наступ Керенського, який почався спочатку дуже вдало, але швидко перетворився на поразку і катастрофу. Росіяни тоді вже остаточно втратили рештки Галичини, якими вони володіли, їх відкинули до Збруча. І на цьому, в принципі, фронт завмер. А далі вже в кінці 17-го року почалися радянсько-німецько-австрійські перемовини про перемир'я. Укладено було договір про перемир'я, і почалися мирні переговори в Бресті-Литовському про укладання миру. Ну, от якщо так, великі такі події, Галицька битва, Горлицький прорив, великий відступ 15-го року, Брусилівський прорив 16-го року і наступ Керенського 17-го року.
Так, я дуже-дуже дякую вам. Бачите, так гарно ми можемо поспілкуватися і, саме головне, нашим слухачам пояснити про основний перебіг подій. Я свідомо не торкаємося, власне, того, що зараз у нас в історіографії називається визвольними змаганнями. Не говорю спеціально про революцію 17-го року і так далі, і так далі. Тому що я думаю, що це окрема така тема для того, щоб краще цей виклад зробити. Все-таки хотілося б повернутися до, власне, цієї трагедії, да, цієї Першої світової війни. І я думаю, що наші слухачі краще так зрозуміють, адже ми також, ну, починаючи з 2014 року, але особливо з 24 лютого 2022 року, я думаю, що переважна більшість громадян України відчули, що вони опинилися в епіцентрі історичних подій і військових подій. У нас зараз дуже часто пояснюють, порівнюють, говорять про те, що ті події, які зараз переживаємо, дуже нагадують Першу світову війну. У вас є такі асоціації, пане Андрій? Ну, ми можемо говорити про певні паралелі у способі ведення війни, коли противники будують потужні лінії укріплень, багато ешелоновану оборону створюють, і одній зі сторін, от в цьому випадку українській стороні, доводиться пробивати собі проходи в цій глибоко ешелонованій обороні противника для того, щоб вийти на оперативні простори і на оперативний простір і розгорнути потужний широкомасштабний наступ. От в цьому плані, так, ми можемо говорити про певні паралелі, коли такий мобільний період війни завершився, позиційний, перейшов позиційний період війни. Але якщо ми будемо говорити про якісь такі політичні, моральні аспекти, психологічні аспекти, це абсолютно різні речі, передусім для українців, тоді українці, ще раз кажу, воювали за чужі інтереси, вони не захищали власну державу. Сьогодні українці захищають власну державу. Взагалі, державність, незалежність – це, напевно, найбільший політичний скарб, який тільки може бути, який варто, відповідно, захищати. Тоді, в Першій світовій війні, галицьких українців відправляли воювати на італійський фронт проти італійців. Ну і виникає питання, що зробили погано італійці галицькому селянину з-під Тернополя, що він мусить їхати кудись там в Альпи, в Доломітські Альпи, воювати з італійцями, яких він, можливо, ніколи в очі не бачив. Або так само воювати із сербами на Балканах. Серби не були для нього ворогами. А інша справа сьогодні. Ворог, зрозуміло, хто. Проти цього ворога треба воювати і треба захищати незалежну українську державу. Тому тут таких паралелей не виникає. Плюс тоді фактично українська політична нація, не хочу казати, що вона почала формуватися, вона проходила дуже важливий етап свого формування. Тому що до початку Першої світової війни величезні маси населення, а це селянське населення, селяни становили основну масу українського населення напередодні Першої світової війни, вони були надзвичайно немобільні. Селяни рідко коли виїжджали за межі свого повіту. Вони виїжджали там на ярмарки, продати збіжжя, закупити якийсь собі реманен, закупити якийсь там одяг, якісь, ну, необхідні речі. І їхня географія подорожі була достатньо така обмежена, а відповідним обмежене було коло спілкування і, відповідно, була менша циркуляція політичних ідей. Внаслідок Першої світової війни сотні тисяч, а може навіть і мільйони українських селян опинилися в вирі оцієї великої політичної турбулентності. Їх розкидали по всіх краях Європи. Потрапивши в полон, вони могли опинитися там, не знаю, в Німеччині, в Австрії, в Італії. А галицькі українці опинялися десь в Сибіру і в Середній Азії. Там вони спілкувалися з іншими людьми, з такими ж самими українцями, чи росіянами, чи німцями, чи з австрійцями. Вони там спілкувалися з представниками різних верств населення. Вони починали цікавитися тими питаннями, які їх раніше ніколи не цікавили. А в їхню свідомість проникала політика, проникали якісь політичні ідеї, які вони сприймали як свої. І саме завдяки Першій світовій війні от сформувалися українці як
довершена політична нація з чіткими своїми політичними вимогами і прагнення власної незалежної держави. Якщо раніше ці прагнення були радше інтуїтивними, і, наприклад, для українців на Дніпрянщині ні одна політична сила не висувала такої ідеї, ну, хіба за виключенням групи Міхновського, про незалежність України, то внаслідок чи після Першої світової війни це стало провідною ідеєю українців і українського політикуму тут. Тому Перша світова війна в цьому плані справді для українців, ще раз кажу, як би це цинічно не звучало, але вона зіграла таку от, знаєте, позитивну роль, що українців кинули в цей киплячий котел народів Європи, да, де вони, ну, стали абсолютно іншими, стали більш модерними, скажімо так, більш сучасними, політично свідомими, і вийшли з Першої світової війни абсолютно іншим. Але тому я би не порівнював так Першу світову війну і сучасну війну. Хіба, я кажу, спосіб ведення війни і необхідність долати глибоко і шалоновану оборону. Але тоді у піхотинці були що? Гвинтівка, гранати, з'явилися отруйні гази, з'явилися перші танки, з'явилися перші аероплани. Сьогоднішня війна – це геть інша війна. Таке потужне і широке застосування безпілотних літальних апаратів, вони до цього часу ніде не застосовувалося, тому ми сьогодні маємо абсолютно іншу, нову війну. І я думаю, що ні один військовий аналітик і теоретик навіть не сподівався, що війна буде з одного боку такою немодерною, такою от позиційною, якою вона є сьогодні, а з іншого боку такою насиченою всіма технічними новинками. Та ще більше такою протяжною по часу. І от, власне, але, пане Андрію, дивіться, ми майже на початку нашої розмови ви згадали про те, що Україні не вдалося сформувати свою власну державу от в цей період, власне, під час війни і за результатами цієї війни. В той час, як парад був утворення цих держав в Європі, і Україні не вдалося. Давайте я хотів би, щоб ви трошечки заглибили нас, власне, з вашої точки зору, як історика. Чому не вдалося? Чому? Я би не сказав, що не вдалося. Ми таки проголосили незалежність 22 січня 1918 року, проголосили утворення Української Народної Республіки, де відбувся державний переворот і прийшов до влади гетьман Скоропадський, де знову відбувся державний переворот і прийшла до влади директорія Української Народної Республіки, яка воювала проти всіх ворогів. Тобто, я би не сказав, що нам не вдалося створити державу. Ми її створили. Але цій державі не вдалося вибороти своє існування і свою незалежність. А чому так? Тому що, на відміну, наприклад, від польського питання, у нас не було таких потужних захисників і адвокатів в усіх політичних таборах. Тому що були серйозні польські політики, які спілкувалися з лідерами країн Антанти, і були серйозні польські політики, які спілкувалися, яким довіряли німці австрійці. Тому хто би не виграв в Першій світовій війні, польська держава відродиться 100%. Питання просто, хто прийде до влади, на кого буде орієнтуватися, які будуть кордони, які землі увійдуть, які землі не увійдуть. Для українців важливим, аби в Першій світовій війні перемогла Німеччина-Австро-Угорщина. Тоді українське питання буде вирішено надзвичайно позитивно. Власне кажучи, підписавши Брестську мирну угоду в лютому 18-го року, ми здобули визнання з боку Німеччина, Австро-Угорщини, Османської імперії і Болгарії встановили з ними дипломатичні відносини, вони стали нашими союзниками і допомогли нам вигнати більшовиків і відновити контроль над власною територією. Але, на жаль, Німеччина і її союзники Першу світову війну програли. Долю Європи, в тому числі долю України, великою мірою вирішувала Антанта. Так от, в Антантівському таборі у нас не було ні одного серйозного представника, який би висловлював, репрезентував інтереси України. Антанта, Британія і Франція дивилися на Україну і українські питання крізь польські окуляри,
крізь російські окуляри, крізь чеські окуляри, крізь румунські окуляри і дивилися на нас очима, ну, скажімо так, наших ворогів і наших противників. Тому вони не бачили можливості для існування української держави. Повторюсь, в нашому інтересі була перемога центральної коаліції. Це один з ключових факторів. Ну і, власне, і можна сказати, що один із ключових наслідків цієї Першої світової війни. Можливо, тоді, враховуючи, що вже дуже мало часу у нас залишається, можливо, давайте окреслимо результати цієї Першої світової війни взагалі і для України в тому числі. Якщо говорити про результати взагалі, то переміг блок Антанта. Спочатку з війни вийшла Болгарія, потім вийшла Османська імперія, потім Австро-Угорщина, і останньою вийшла Німеччина. 11 листопада 18 року в Комп'єнському лісі було підписано перемир'я. Далі в Парижі в січні 19 року збирається мирна конференція, яка виробляє мирні договори з усіма країнами, що програли, і вони таким чином кладуть кінець війні, причому важливим фактором запобігання майбутніх воєн мало бути створення такої світової організації держав, яка називалася Ліга Націй. Ну, але Ліга Націй, на жаль, виявилася не сильно дієвим механізмом. Наприкінці 30-х років не змогла запобігти початку Другої світової війни. Але спроба створити який, знаєте, такий клуб світових держав, які будуть провадити однодушну, одностайну політику, от така спроба була зроблена після Першої світової війни. Зрозуміло, Антанта нав'язала свій порядок денний країнам, що програли. Франція вирішила свої територіальні суперечки. Британія з Францією переділила німецькі колонії в Африці, в Азії. Розділила Тихому океані. Японія там отримала території. Османська імперія втратила велику кількість своїх володінь, де з'явилися теж там нові держави під протекторатом Франції і Британії. Німеччина була обмежена, розбита, економічно пригнічена, втратила армію, флот. Теж сама Австро-Угорщина просто припинила своє існування, розпавшись на цілу низку незалежних держав. Але для України Перша світова війна тут же переросла у війну за незалежність, у польсько-українську війну в Галичині, Західній Волині. І фактично оцей ціла низка конфліктів, низка воєн завершилася лише тільки наприкінці 20-го року зі встановленням на території України з одного боку радянського панування, з іншого боку польського панування, румунського панування і чехословацького панування. Тому для України Перша світова війна для України завершилася підписанням Брестської мирної угоди з країнами четвертного блоку. З одного боку, Україна, як частина колишньої Росії, формально ніби війну програла, але Німеччина, Австро-Угорщина настільки потребували українського хліба, що Україна, перебуваючи у програшному становищі, вийшла ще й з територіальними надбаннями. І знову ж таки повторюсь, якби Перша світова війна закінчилася перемогою німців австрійців, наше існування базувалося на цій Брестській мирній угоді, на союзній політиці стосовно Німеччини і Австро-Угорщини. Україна була би геть іншою, у нас би, очевидно, зберігся гетьманський режим, і значна частина українських етнічних земель була б в складі української держави. А так, вийшовши з великою вигодою з Першої світової війни і замирившись з центральними державами, ми, на жаль, не змогли перемогти противників на Сході, а потім і не змогли перемогти противника на Заході, яким стала новопостала польська держава. Тому, з одного боку, з Першої світової війни ми вийшли достатньо успішно і ефективно, але з іншого боку, в тих подальших війнах ми не змогли скористатися тими результатами.
Ну і, власне, результати цієї війни, да, і це замирення, все одно воно виявилося не надто довгим. Розуміємо, що з приходом фашизму в Італії до влади, потім нацизму в Німеччині, дуже швидко запалало вогнище вже потім Другої світової війни. Це не наша зараз тема, звичайно. Але ще такий нюанс. Я, знаєте, хотів би вас запитати. Ви знаєте, зараз дуже багато, ну, скажімо так, політологів, не істориків за фахом, але вони особливо підкреслюють ще роль в результатах цієї Першої світової війни, роль Сполучених Штатів. Що Сполучені Штати майже наприкінці війни, так увійшовши в цю війну, змогли добитися до себе великих преференцій і так поступово-поступово починають грати велику роль як такого світового лідера і намагаються зберігати зараз далі. І навіть такі ще є такі теорії, що от саме з того часу починається так, що в якійсь мірі Сполучені Штати потім уже після навіть розвалу, розвалу Росії, власне, оголошення потім згодом СРСР, починають розглядати СРСР як, ну, такий кнут, бич. Протистояння з Європою в тих моментах, коли це вигідно Сполученим Штатам. Як ви до цього відноситесь? Я би трошки інакше подивився. Президент Сполучених Штатів Вудро Вільсон був одним з архітекторів післявоєнного миру. Він був якраз і ініціатором створення Ліги Націй. Багато його геополітичних ідей покладено в основу тих договорів, які розроблялися на Паризькій мирній конференції. Але він був змушений піти з політичної арени. Прийшли інші політики, які навпаки зайняли більш такий ізоляціоністський курс. І Америка якраз навпаки дистанціювалася від європейських проблем в 20-х роках, в 30-х роках. І Америка, як ми бачимо, вступила в Другу світову війну аж в грудні 41-го року, після того, як Японія атакувала Перл-Харбор, коли були зачіплені вже безпосередні геополітичні інтереси в Америці, в її Тихоокеанському регіоні. До цього часу Америка радше спостерігала за тим, що відбувається в Європі. А от таку важливу, потужну роль Америка стала грати після Другої світової війни. Через план Маршала, через окупацію Німеччини, через створення американських баз, через формування блоку НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Тоді справді Америка стала вирішальним фактором європейської безпеки. Після Першої світової війни і поразки президента Вудро Вільсона у внутрішньоамериканській боротьбі Америка навпаки зійшла з такої європейської арени на деякий час. Потім знову вона з'явилася, і Америка тут радше в Першій світовій війні, знаєте, зіграла вирішальну роль завдяки своїй величезній потужній економіці і появі цього експедиційного корпусу генерала Першинга, тому що Німеччина з Австро-Угорщину ще якось тягалися на рівних з Франко-Британ російським блоком, а от коли там з'явилися ще такі потужні американські локомотиви, американська економіка так дуже активно стартувала з початком війни і зрозуміла, що Америка тут, от цей блок Антанта за підтримки Америки економічно фактично переміг Німеччину. Тому Німеччина не була розбита мілітарно, але вона була розгромлена економічно і була змушена просити про капітуляцію. Тому я би стосовно Першої світової війни так не говорив безпосередньо, а от стосовно Другої світової війни ці слова абсолютно стосуються. Я надзвичайно дякую вам, пане Андрію, за те, що ви, бачите, комплімент хочу зробити так фахово, так професійно, за такий короткий час намалювали для нас, наших слухачів, власне, цей період, дуже важливий, страшний, але дуже важливий період Першої світової війни, ролі України в ньому. Дуже дякую вам і надіюся, що ми обов'язково ще зустрінемося, оскільки наше спілкування, я думаю, було надзвичайно корисним для всіх наших слухачів. Дякую, запрошуйте, буду приходити. Дуже-дуже дякую вам. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте.